Добре здоров'ячка усім! Хочете знати, що сі стало? Вам розкаже гуморист Ярослав Букало. Пам'ятник. В центрі Кіцманя, на лавці, холодочку у парку, сидить чоловік із смартфоном, де пам'ятник Івасюку. Захопився він футболом, якраз збірна грає. Раптом пам'ятник до нього тихось і звертає. Слухай, добрий чоловіче, лиш не бійся дуже. Хочу тебе попросити замість мене, друже, постояти півгодини тут на постаменті, а я збігаю у справах і вернусь в моменті. Чоловік немов у гіпнозі, ледве вліз на п'єдестал, і задумливий він в позі подивився і тихо став. Ой, пройшла вже година, вже й друга минає. Чоловік занервував, Володі немає. А тут якраз із мітлою підійшов двірник. Слухай, ти часом не видів, де пам'ятник зник? Івасюк чи що? Так він, сказав, скоро буду. Чуєш? Стадіон співає! З ним червону руту!